Друзі, овочі та фрукти просто необхідні нашому організму в осінній період. Та сьогодні ми будемо спілкуватися не про їх користь, а про те, як можна їх красиво презентувати. Вітайте у студії «Ранку» майстриня із Карвіну Ольга Гончарук. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Скільки краси принесли сьогодні в нашу студію, справді не звернути увагу неможливо. Я відразу сказала, що знаєте, коли до нас прийдуть хлопці, вони відразу зрозуміють, що не за адресою. Так? Тому що гарбузи. Мені здається, тут така альтернатива ось цим гарбузам, які ми даємо, коли не хочемо одружуватись. Тут такі красиві гарбузи. Як такому гарбузу можна відмовити? Пані Ольго, розповідайте, з чого розпочалось ваше захоплення? Моє захоплення розпочалося тим, що я побачила в інтернеті таку красу неймовірну. І стало цікаво, як таке можна зробити, чи взагалі можливо зробити. І вирішила навчитися. Купила набор для карвінгу, такий самий елементарний. І почала сама помаленьку освоювати. Спочатку самостійно, потім поїхала на два майстер-класи. Один до Львова, другий до Києва. І решта все. Інтернет в допомогу, можна все зробити. Бажання, терпіння. Ось тут Віта казала, що в неї вдома немає такої кількості інструментів, як вас. Як ви сьогодні принесли. Це все те, що ви використовуєте для того, аби створити ось цю красу, яку ми зараз спостерігаємо, так? Так, але є основні ножі, ці, так називають, це тайські ножі. От, основні, які вирізаються, це оці ножі. Угу. Ранок став небезпечним. Дуже гострі, до речі, вони дуже. Інструмент кожен раз гостриться перед новою роботою. А це вже додаткові калібровочні ножі, нуазетки всякі. Тобто звичайним такі. Зробити звичайним щось подібне нереально? Нереально. А ви відразу мали необхідний набір інструментів? Чи все-таки пробували спочатку все це зробити звичайним домашнім ножем? Ні, я, звичайно, купила такий, ну, він простенький такий набірчик був, але ножі були тайської форми. А ці вже професійні, придбані за кордоном, і набор цей, і оці ножі. Що найчастіше зображаєте? Це, чи є якісь правила, що це квіти, чи можна будь-що? Можна будь-що, але я більшість зображаю квіти і те, що хоче замовник. А чи необхідна цьому якась спеціальна художня освіта? Тому що мало придумати, потрібно ще якось реалізувати і втілити його в життя. І це така все-таки дуже скрупульозна робота. Я думаю, що спеціальної освіти не треба, хоча в мене є початкова художня освіта, художня школа. Але треба мати бажання, терпіння і любов до цієї справи, щоб навчитися. Точно, я думаю, вийшло. Що а люба... от які творіння народжуються із вашої любові, ми зараз матимемо можливість подивитися, тому що ми підготували фотоколаж ваших робіт, які, я думаю, вже є можливість переглянути, так? А щось найнезвичніше, що ось ви наносили? Які були побажання, окрім квітів? На весілля були роботи. На весілля такі гарбузи на весілля, просили. Кавуни в основному. Кавуни. На, да, гарбузи вже на такі, на осінні композиції більше. От. А бажання і кохання, і на річниці робила, кавуни вирізала, одруження. Це все дуже красиво. Однозначно, просто мистецькі витвіри. Чи бували такі випадки, коли ви, створивши якусь таку от річ, не хотіли віддавати, або вам просто було дуже шкода його різати, їсти? Я кожен раз радію, коли у мене вийде те, що я задумала, і коли справді ця робота мені подобається. Я з задоволенням віддаю цю роботу, і хай люди дивляться, приносять радість і зрештою з'їдається. Скільки часу живе ось така робота? Дивлячись від фрукта чи овоча, в залежності від того, і є, як ви кажете, живе ця робота. Кавуни треба вирізати завжди свіжими, то я вирізаю напередодні, вночі в основному, щоб добу це було свіже. Да. Ну, вони пробудуть? Ну, добу пробудуть, дві навіть можуть пробути, але для того, щоб з'їсти, то треба, щоб воно було свіже. А гарбузи, вони трошки довше зберігаються. Скільки я знаю, це таке задоволення не з дешевих. Скільки зараз вартує ось такий от подібний виріб, витвір мистецтва? Наприклад, гарбуз, який нам сьогодні дістався безплатно. Робота скільки вартує? Робота вартує 300 гривень, я беру за
теж, щоб вирізати кавун чи гарбуз такий. От. Там, де більше одиниці. Роботи. Угу. Того, що робота складає від 5 до 8 годин. А чи існують якісь спеціальні змагання або конкурси, на яких майстри із Карвінова можуть показати свої вміння і таланти? Існують. І в Україні були такі конкурси, але недавно вони запроваджені. І за кордоном є, карвінгісти збираються, то а ви дуже цікаво. Чи брали вже участь і чи плануєте? Ні, дякую. Ми ще не пропонуємо, так просто як варіант. Не рахую себе таким майстром, щоб вже міг брати. Мені здається, що є точно конкурси на швидкість, знаєте? Так ось, наскільки ви вправні, скільки часу пішло на те, щоб ось зробити такий красивий гарбуз, кавун з логотипом 12-го каналу? На цей кавун пішло 3 години. Ого! А от чи є право на помилку? Тому що коли ми малюємо щось на папері, ми можемо взяти і підтерти так, щоб десь нас не вийшло. Тут, напевно, все трішки інакше. Ну, майстер виходить із своїх можливостей. Якщо щось не так виходить, значить маскуєш тим, чим можеш, щось інше вирізаєш. Зрештою, замовник не знає конкретно, що там має бути. Тобто має бути гарна картинка. Фантазію домальовуємо все, гарна, що ми хочемо. Ось ми сьогодні говоримо про мрії. А чи є у вас професійна мрія так щось зробити таке незвичне, що ще не робили, або на чомусь нанести такому, з яким матеріалом ви ще не працювали? Ну, можливо, на манго я не працювала, ще хочеться на папаї. Так, як в Таїланді ріжуть, вирізають на таких фруктах, на тайських. А з яким матеріалом найпростіше вам працювати? Що ви найбільше любите? Гарбузи, кавуни чи все-таки якісь менші за розміром? Ви знаєте, залежить від того, наскільки м'який цей фрукт чи овоч. Якщо м'якше, значить на ньому легше. Гарбузи теж бувають різні, сорти різні, і на одному легше вирізати, на другому важче. А ось як їх обираєте, як їх шукаєте? Як знаєте, що ось на цьому вийде цей зам'який або навпаки дуже твердий? Тут теж потрібно вже розумітись. Гарбузи харчові, ті, що ми вживаємо в їжу, жовті, вони зазвичай м'які і податливі до роботи. Гарбузи, які не йдуть в їжу, оцей, наприклад, він важкий для роботи. В них товста шкірка і м'якоть плотна дуже, і воно не так в роботі, як ті, що на харчування гарбузи. От зараз сезон гарбузів, уже всі масово починають варити кашу гарбузову. Чи можна відстежити, що от в цей період зростає кількість замовлень на ось такі от гарбузи? Так, так, осінню, так. А ще свято Хеллоуіна, так, є? На цей час, на цей період замовляють щось? Я не на Хеллоуін ніколи, чесно, не робила. Не, так, робили не подобаються такі? Не було потреби, не було замовлень. І я рахую, що там трошки інакше, чим мистецтво, чим просто те, що я роблю квіти. Там треба вирізати... Страшне. Трішечки. Ну, і теж, в принципі, можна і креативно це зробити. Можна спробувати. Але ось в який період, у який ввечері, вранці вам подобається творити? Ви розумієте, що сьогодні я сяду і справді на 3 години зникну для всіх, для того, аби щось створити. Це ніч просто. Вночі? Так, того, що в день не вистачає часу. Ідеальна атмосфера – це ніч, а як ви ще її ніч доповнюєте? Знаєте, є творці, які вмикають музику, хтось там п'є чай паралельно, хтось не чай, в кожного по-різному. У вас яка ідеальна атмосфера? Вмикаю телевізор або радіо і підріжу так. Що б ви порадили тим людям, які б справді хотіли опанувати мистецтво карвінгу, і щоб, не відразу псувати багато плодів, а ось щоб воно виходило? Ну, перш за все, треба придбати інструмент, який як належить, хоча б один ніж. Одним ножом теж можна різати, вирізати. От. А так, терпіння. Яка ціна ножа такого? Такий ніж коштує 60 євро. Ого! 60 євро плюс і дешевше трошки. Мінімум 3 гарбузи, так? Раптом якісь один з вас. Враховуєш відразу. Так, не для тебе. Що так потрібно точно для стартапу? Для того, аби почати займатися карвінгом. А чи можна відстежити якісь модні тренди у цій справі? Чи ні? Ну, от, наприклад, сказати, що цього року популярними є квіти. Наступного року, ймовірно, або минулого року були популярні, не знаю, там, квадрати, трикутники, геометрія. Чи ні? Розумієте, це різні... В Таїланді в основному вирізають квіти. От.
в Китаї і в Японії вони ріжуть більш єрогліфи людей, тварин, тобто різні течії. Трошки воно відрізняється. В Європі вже вирізають із редьки, із буряка, із моркви, тобто теж своє. А так, воно вдосконалюється, просто мені здається, сам майстер повинен вдосконалюватись роботу свої, руки свої. Тобто справа не в малюнку, а все-таки приналежність до тієї чи іншої країни, так? Так, так.